Доброго здоров'я. Дивіться, оце йшла по дорозі, побачила у своєму квітнику. Подивіться, яка краса тут квітки. А тут, подивіться, які красунчики. Видно хоч, а то мені сонце щось б'є. Щось неудачно вибрала, мабуть, зйомку. Ось. Подивіться, які гарні вони. Ось. І не один. Кущик невеличкий. І теж, бачите, он він у відрі. Так, один він росте. Ні, дві гілочки. Але подивіться, які вони гарненькі. Ростуть собі невибагливо, то підливало. Невисокий кущик, десь висотою, ну, десь пів метра, 60 сантиметрів. Ось. Ну, тут поряд. Ось він. Треба, мабуть, зірвати, бо в мене такі сусіди тут є, які полюбляють перчики. Ось. Отакий довгенький. Треба подивитися, я десь записувала, як називається. Називається та своє. Я ж насіння не висилаю, а так для себе напишу. Довгий, а потім попробую гіркий чи солодкий, тобто гострий. А, і ось тут з цієї сторони покажу ще по дорозі. Як кажуть, не проходьте мимо. Зріють мої перчики. Ну все, бувайте щасливим. Тримайтеся.